Во Львове прошел форум издателей. В последний день его работы презентовали книгу поэта и переводчика Романа Лубкивского «Славянское небо». Это собрание произведений, переведенных с десятка славянских языков – русского, польского, хорватского. Есть даже уникальный перевод сочинений сербо-лужского языка. В книге стихи таких именитых авторов, как Вацлав Гавел, Максимилиан Волошин и Михаил Ломоносов. Все произведения объединяют то, что в них упоминается Украина. Книгу издали уже после смерти автора, его сыновьям. На презентацию пришел и 89-летний поэт Дмитрий Павличко. Кіндрат Рілеєв, який написав про Україну масу творів. Тут лише два уривки з багатьох, але це твори про українське повстання, про Войнаровського. І в цих творах саме найвидатніші письменники слов'янського світу про Україну. Він вибирав і про Україну, і найкращі їхні твори взагалі. Тато досконало знав польську і словацьку. І добре розумів всі слов'янські мови, але мови різні. Чеська, вона схожа на словацьку, але, звичайно, вона самобутня. Тому, звичайно, він користувався насамперед своїм мовним відчуттям. У нього було фантастичне відчуття і тяжіння до мов. А де, звичайно, не знав чи, можливо, не розумів, то звертався до допомоги колег, поетів із тих країн, із тих народів, яких він перекладав.